Слава Ісусу Христу! Мої дорогі брати і сестри, найдорожчі єпархіани, в цьому Великому пості весь час стаємо перед тими образами розп'яття Ісуса Христа, перед іконою Останньої Вечері, де Ісус розпрощається зі своїми учнями, вона має йти на розп'яття і на хрест. В тим Великому пості ми в особливий спосіб відчуваємо біль, відчуваємо великий смуток з того, що діється в нашій батьківщині. Маємо у тих церквах ті образи тої небесної сотні, де люди моляться о упокій душ. Маємо тих сотки поранених і тих сотки загиблих. І маємо наскоки зла, ненависті, брехні на наш народ. Хочуть розколоти і знищити цю державу. Що ж ми можемо зробити, дорогі мої, в тим часі, де себе відроджуємо духовно через сповідь Святої Євхаристії? Пам'ятаємо, що як лучимось в сповіді в Євхаристії, то лучимось вже з воскреслим Христом. І тому має безнастанно лунати наша молитва. А сила тої молитви, ніби здається, що великий імперіум нападає на малу і бідну Україну. Був з Біблії, знаєте, такий випадок, така подія, де ізраїльтяни мандрували до обіцяної землі, і по дорозі наскочив їх Амалик, сильне плем'я, яке нищило. І що тоді роблять? Ізраїль слабий, малий, приходять до Мойсея, і він підносить свої руки до Господа в молитві на горі. Маленький Мойсей, навіть з долини його не бачили. А тоді Ізраїль подолав Амалика, бо руки Мойсея підтримали друге. Так що весь день тримав руки до Господа Бога. І прийшла побіда. Ворог пішов. Звідки Мойсей черпав сили? Звідки черпали сили пророки? Звідки черпали силу всі святі Старого Завіту? Саме з того розп'ятого, якого ми величаємо на Христі. Ті руки були розп'яті, і та кров плила з тих рук, з ніг і з нього. А то була найкраща його молитва, яка дає силу всім молитвам всього світу і всіх релігій, бо то Божий Син, який за всіх помер, який всі хоче мати у себе. І він дає подолати і гріх, бо то, що діється на Україні, то є гріх ненависти і брехні. І тому треба просити, щоб Ісус навернув, щоб оказав милосердя тим, що роблять наскок, дав терпеливість тим нашим, які боронять, як вміють, і дав всім людям своє велике милосердя з того Христа, бо з нього пливе велика сила. Тож ми цілий час то співаємо, Хресту Твоєму поклоняємося і святоє воскресення Твоє славимо. За терпінням є і воскресіння. Як ми будемо всі молитись по церквах, як будемо молитись в хатах, як будемо вірні нашій церкві і будемо разом, тоді ніхто нам нічого не зробить, бо з нами буде Бог. Слава Ісусу Христу!